Їх не забули. Попри те, що 2500 оборонців Азовсталі нині у полоні, на вільній землі про них пам'ятають усіма силами, намагаються пришвидшити повернення. Так, у 5 містах України та у польському Кракові відбудуться фотовиставки, присвячені героям, які боронили останню фортецю Маріуполя. Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Кам'янець-Подільський та Хмельницький. Покажуть експозиції за сприяння та підтримки Асоціації родин захисників Азовсталі. Про це, власне, і говоримо із Сандрою Крутевич, членкиною асоціації та сестрою полоненого Богдана Крутевича. Пані Сандро, вітаю вас. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Я так розумію, ви сьогодні знаходитеся у Тернополі. І яке це місто за ліком, де будете показувати саме ось цю виставку? І скажіть так само хмельничанам, коли їм приходити, як долучитися? І я також, наскільки розумію, що вони можуть із своїми роботами, якщо щось мають подібне, також до експозиції доєднатися. Так, сьогодні ми вже проводимо в Тернополі виставку, фотовиставку. Це вже третє місто України, де ми це проводимо. У Хмельницькому я не пам'ятаю зараз саме адресу, тому що не є місцевою жителькою Хмельницького, але місце проведення вказано на афіші. І ми запрошуємо всіх долучитися до цієї фотовиставки, принести, а можливо, фото своїх рідних, хто зараз знаходиться в полоні з Азовсталі, хто бажає це повісити на стенд, показати свого рідного, свою близьку людину і нагадати містянам і всім українцям про те, що його рідна людина знаходиться так само в полоні і потребує допомоги, і щоб про неї пам'ятали. Я просто вже знаю, тому нагадаю так для хмельничан, що це буде відбуватися в самому центрі міста на майданчику поблизу кінотеатру Шевченка. Пані Сандро, маю також і спитати вас зараз, яка інформація? Чи бачите ви рух в тому, аби і вашого брата, зокрема, якнайшвидше могли там звільнити? Чи як ви бачите розвиток цих подій зараз? Чи достатньо докладають зусиль для цього ті, хто може вплинути на звільнення? Ну, станом на сьогодні я можу сказати, що головна розвідка України все ж таки працює, і ми це бачимо по нещодавнім обмінам і поверненню наших захисників. Зі 144 захисників повернулося 93 бійця, які зараз проходять реабілітацію і отримують медичну допомогу. Ми дуже сподіваємося, що найближчим часом знову буде якийсь проведений обмін, і захисники Азовсталі знову повернуться додому, ми їх дуже чекаємо. Стосовно керівного складу, там все набагато гірше, тому що ми досі не розуміємо, де вони знаходяться, в якому вони стані. І ми дуже сподіваємося, що нарешті наше МЗС займеться цим питанням і з'ясує так само, де вони знаходяться, і зможуть відповісти нам на ці питання. МЗС і, в принципі, вся наша держава, яка має відношення до цього. Стосовно ГУРа, то я бачу, що вони працюють на своєму рівні і дуже професійно це роблять. Я знаю, що це не єдиний майданчик, на якому ви звертаєтеся до чи не усього світу для того, аби от власне отримати якусь таку допомогу з повернення. Скажіть нам, з ким із міжнародних, наприклад, партнерів організації, асоціації ви так само співпрацюєте для цього, і чи мають вони наразі вплив на Росію? Так, ми намагаємось спілкуватися так само з Червоним Хрестом, але поки що особисто наша асоціація не бачить роботи Червоного Хреста. Червоний Хрест не виконує на тому рівні, на якому мав би виконувати роботу. Він мав би знати і відповідати нам на питання, де наші знаходяться командири полку Азов, тому що саме командири полку Азов невідомо, де знаходяться. Вони були вивезені ще майже 20 місяці тому з на материкову частину Росії. Тому ми дуже чекаємо, коли почне працювати Червоний Хрест, коли відповість на ті питання, які у нас весь час виникають. І я сподіваюся, що цим займеться так само наше МЗС і натисне на Червоний Хрест, і Червоний Хрест почне працювати.
А поки що тримаємося разом і нагадаю ще раз для хмельничан те, що якраз відвідати фотовиставку можна 8-го в Хмельницькому безпосередньо, вже 8 липня, і старт її о 16:00 біля кінотеатру Шевченка. Я так розумію, це не просто виставка, це така зустріч із людьми, які вже переживають це все, і для того, аби всі ми пам'ятали, що там у полоні є наші люди, і їх потрібно визволяти. Вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру, і ми змогли про це поговорити і проанонсувати, власне, сам захід. І сподіваємося, що все, звісно, буде якнайкраще.